За минулі вихідні на автошляхах Тернопільщини інспектори ДАІ зареєстрували дві дорожньо-транспортні пригоди. В одній із них у Бучицькому районі біля села Старі Петликівці троє людей загинуло, ще двоє травмовані. Зі слів Миколи Ігначенка, попередні причини смертельної ДТП – перевищення швидкості однієї з машин та виїзд на смугу зустрічного руху. 1 червня близько 11 години дня на автодорозі Івано-Франківськ-Бучач-Тернопіль в Бучицькому районі біля села Старі Петликівці сталася дорожньо-транспортна пригода. Водій автомобіля «Мазда» не вибрав безпечної швидкості, виїхав на смугу зустрічного руху, де допустив зіткнення з автомобілем «Хонда». В результаті даної автопригоди водій автомобіля «Мазда», а також водій автомобіля «Хонда» та пасажир даного автомобіля від отриманих травм загинули на місці події. А ще два пасажири, які знаходилися в автомобілі «Хонда», отримали травми та госпіталізовані. Інша аварія трапилась того ж дня у Тернополі на вулиці Живова. Автомобіль «Дача Логан» наїхав на 57-річну тернополянку. У результаті ДТП жінка потрапила до лікарні з забоями, проте від госпіталізації відмовилась. Працівники Державтоінспекції Тернопільщини вкотре закликають бути обережними і дотримуватись правил дорожнього руху. Державтоінспекція Тернопільщини застерігає як водіїв, так і пішоходів не порушувати правила дорожнього руху, бути взаємовічливими, бо навіть незначне порушення правил призводить до того, що травмуються і гинуть люди.